Ех, панчик, який же ти красивий просто, я не можу. Друзі, всім привіт! Я одразу ж хочу вас повідомити, що для перегляду цього відео вам знадобиться блокнотик чи зошит, а також олівець чи ручка. Тому що максимум користі з перегляду цього відео ви отримуєте саме, якщо ви будете за ним працювати, тому що воно є саме практичним керівництвом, інструкцією по тому, як в собі знайти внутрішнього критика, як зрозуміти, що це саме він, а не ви. Як навчитися його усвідомлювати, відслідковувати, виписувати і аналізувати. Якщо ви просто так подивитесь це відео, то ви станете експертом з психотерапії, теоретиком, і ви будете в своїх друзях дуже швидко знаходити внутрішнього критика і будете роздавати їм поради. Але я хочу, щоб ви попрацювали саме над своїм внутрішнім критиком, який вам дуже сильно заважає жити і псує якість вашого життя. Навіть якщо ви про це не знаєте. І саме для того, щоб це зрозуміти і знайти, треба все буде виписувати. Як зрозуміти, хто взагалі такий внутрішній критик і як він може вам заважати? От заплющіть зараз очі і уявіть собі ту сферу в своєму житті, в якому у вас є блок. Наприклад, ви все життя ніяк не можете пробити потолок і почати заробляти більше за $1000 на місяць, наприклад. Да? Тобто у вас є якесь обмеження по грошам. Чи ви вважаєте себе поганим професіоналом і вас ніяк не складається в професії. Чи, наприклад, ви вважаєте, що ви не красива. Ви думаєте, що у вас маленькі цицьки, крива жопа, криві ноги, целюлітна жопа, жирна жопа, низька жопа. І ви постійно про це думаєте, ви прям відчуваєте себе, наприклад, некрасивою. І це може навіть призводити до того, що ви там вступаєте в стосунки з нарцисом і думаєте, ну я ж некрасива, а що мені там вообще, колись там вообще світить, що це от справжнє кохання? Ні, я на нього не заслуговую. Тому я буду терпіти до себе погане ставлення. Чи, наприклад, ви себе відчуваєте тупим. Ви от думаєте, я такий тупий, і це може обмежувати вашу... Круто показала, да? Може обмежувати вашу соціальну комунікацію. Тобто ви там, я недотепний, я щось не так скажу, я не сподобаюсь, вони про мене там щось не те подумають, тому я краще буду мовчати, наприклад. І ви відчуваєте себе прямо тупим, що всі інші розумніші за вас. Чи ви можете себе відчувати тупим, що ось, навіщо я це сказав, навіщо я це зробив, я такий тупий, взагалі, я не вмію приймати рішення в житті. Тобто ви можете себе критикувати за якісь типу неправильні вчинки. Чи також ваш блок в вашому житті може йти через те, що ви думаєте, що я ужасна людина, жахлива, в мене жахливий характер, і я маю щось таке робити, більше старатися, більше догоджати, щоб тоді мене, наприклад, полюбили. Тобто, я на що натякаю? Що те, в чому ви себе будете дуже сильно критикувати, ненавидіти, і в чому ви себе будете відчувати, а це в нас може бути декілька сфер. Чи ви себе вважаєте тупим, тобто по сфері розуму, чи ви себе вважаєте некрасивим, тобто по сфері краси, тіла, зовнішності. Чи ви себе відчуваєте поганою людиною, тобто по характеру, чи ви в професії типу а-ля невдачник, це професія, гроші. Тобто це можуть бути 4 головні сфери. Це як 4 головні сфери нашої самооцінки, власне. І дивіться, ось цей ваш блок в вашому житті, чи ваше обмеження, який ви не можете зробити, якби прорив, чи ви не можете пробити ваш потолок і ваш блок, чи ви відчуваєте, що просто в вашому житті дуже багато говніща такого. Тобто ви страждаєте чи не почуття провини, чи от сором у вас є, чи гнів, ненависть до себе, чи огида до себе. І це призводить до того, що ви постійно якби розбитий. У вас витікає енергія, вона з вас розколюється, ви абсолютно деморалізовані. І це в кожному абсолютно своє власне відчуття. Воно відповідає тому, як ви себе відчували, як травмована дитина, під час того, як вам ваші батьки вперше оце почали розповідати. І це вже не спойлер і не секрет, що походження внутрішнього критика – це саме під час домашнього насильства з боку батьків на вас. І де вам казав хтось, чи мама, чи тато, чи бабуся, чи дідусь, чи тіточка, чи хрещена, що ви там, наприклад, некрасива. От, наприклад, мені в дитинстві казали, ти корова, шалава, прошмонда, ти жирна і уродлива, тебе ніхто ніколи не полюбить. І я себе відчувала некрасивою, дуже сильно. І кожен день ужасно страждала. Це тривало роками. Я почала над цим працювати, тому що я зрозуміла, що я просто тупо не виживу. І ось ці от відчуття, як я себе відчувала, це була огида до себе і ненависть до себе. Це були
ці мої відчуття під час того, як мій відчим мені казав, що я корова, шалава і прошмонда. Тобто, якщо ваші батьки вам казали, що ви некрасивий, ви будете себе відчувати некрасивим. Якщо вони казали, чи там, наприклад, ваша сестра красива, а там мама, наприклад, каже, що в неї 2 дочки. Одна красива і інша некрасива. Це взагалі суперталант наших батьків, як взяти 2 вообще однакових дітей, там, наприклад, однаково розумних. І одного там, о, ти моє сонечко, ти мій олімпіадник, в попку йому дують, ти такий розумний. А іншу дитину вони чмирять і не побоюсь цього слова за те, що він, типу, аля тупий, некмітливий, і він потім все життя носить в собі ось це відчуття, що він недорозумний. Там, де вам казали, що ви некрасивий, ви будете відчувати себе некрасивим. Там, коли вам казали, що ви тупий, ви будете себе відчувати тупим. Коли вам казали в дитинстві, що у вас поганий характер, ви під час всього вашого життя будете відчувати, що у вас поганий характер. Якщо вам казали, що ви невдачник, і у вас нічого не виходить, ви будете відчувати себе обмеженим в грошах і в професії. Тобто зв'язок між тим, що вам казали батьки, і тим, як ви відчуваєте себе зараз, він абсолютно прямий і по вмісту того, що вони вам тоді казали. Панчик, пішли на цю сторону тепер. Тепер хотілося б з вами поговорити ось про що. Ви можете мені сказати: Женю, так я ж насправді невдачник, це все правда. Чи, да, я тупий, я не вмію спілкуватись, чи в мене ж правда жопа жирна і в целюліті вона. Тобто, да, як я можу виписувати слова, типу внутрішнього критика, там, чи все те, що я сам погано кажу собі про себе, якщо воно дійсно правда, ну, це правда. Тобто, я правильно роблю, що кажу собі це. Ось яка тут ситуація, дуже цікаво складається. Дивіться, ви маєте розуміти, що ваш внутрішній критик, він сформувався в вас ще в дитинстві. Тобто, от, наприклад, ну от нам батьки казали, да, там, ти шалава, чи ти тупий. Ну, але це вони нам казали ще в дитинстві. Тобто дитина, вона не може бути шалавою, будь-яка дитина. От уявіть собі 4-5-річну дитину, наприклад. А просто проблема в тому, що ви можете втратити зараз емоційний зв'язок з цією травмованою дитиною. І зараз я вам розповім, як його можна налагодити. І потім внутрішній критик, ось як він працює. Ось вам в дитинстві це сказали тоді ще в 4 роки, чи в 5, чи в 7. І потім вам все дитинство це казали, капали. І ви звикли реально так вважати про себе, ви звикли думати, що це правда, ви підлаштувались під це і стали такою людиною. Але проблема внутрішнього критика, вона не тільки в тому, що він каже слова. Проблема внутрішнього критика в тому, що він викликає в нас, він нас вганяє в стан емоційної регресії. Тобто він в нас викликає такі сильні почуття провини, сором, ненависть до себе, огиду до себе, що ви просто живете, як в воду опущений. Ви не можете зранку встати. Ви прокидаєтесь, і ви вже відчуваєте, що у вас мало енергії, вам не хочеться жити, все сіре, ви ненавидите себе. Який сенс ходити в тренажерку, наприклад, і качати свою любиму попочку, якщо вона ніколи не стане класною, тому що вона настільки безнадійно жирна і низька, що ти з нею не зроби, ти все одно залишишся потворою. Да? Який сенс? Тобто сутність внутрішнього критика, що його завдання деморалізувати нас настільки, щоб ми навіть припинили пробувати і робити спроби. І оця специфічна суміш відчуттів, які ви відчуваєте, і це завжди не одна емоція, а суміш. Наприклад, поєднання тривоги з депресією, відчаєм, що нічого ніколи не буде добре. І це настільки відчуття безвиході, що тобі хочеться чи з балкона пригнути, чи йобнутися, чи з ума зійти. Чи, наприклад, це може бути таке відчуття пригніченості і такий сильний біль в серці. Тобто таке відчуття, що життя – це біль. І це теж викликає безнадійність. Чи це може бути такий більше стан ближче до почуття провини? Що ти прокидаєшся, і ти вже такий блимц, я от нехороша людина, от що тут таке от, і в тебе ні на що нема сил, ти ледві так от плетеш свої ноги, волочиш просто, постійно хворієш, може багато чого уходити в психосоматику, чи там ручками перебираєш, з почуття відповідальності щось робиш, але відчуваєш себе напівмертвим. Да. Оцей комплекс відчуттів, він нам що показує? Кожен раз, коли ви себе так відчуваєте, ви маєте розуміти, що це не просто так емоція. Це називається за моделлю КПТСР Піта Волкера стан емоційної регресії. Тобто це означає, що ваш внутрішній критик вам от щось зараз таке казав, як батьки вам в дитинстві. І він вас вогнав от в цей от стан,
І тепер ви вже більше нічого не будете робити. Ви вже не будете предприймати спроб колись стати успішним, чи красивим, чи розумним. І це повністю відтворює вашу травму дитинства. Тобто вашу буквальну, конкретну, правдиву ситуацію дитинства, де вам батьки щось казали. І оце, як ви себе зараз отак от жахливо відчуваєте, оця суміш емоцій, це те, як ваша дитина себе тоді відчувала. Якщо ви зможете це згадати, ви зможете налагодити емоційний зв'язок з цією травмованою дитиною. Тобто для тих, хто втратив мою думку чи не до кінця зрозумів, тому що з внутрішнім критиком ви можете настільки сильно ідентифікувати, що ви реально можете думати, що це я, це правда, і вам через це буде самостійно вдома дуже важко над собою працювати. А мета моя і моє завдання цього відео – це зробити саме так, щоб вам легко було зі своїм внутрішнім критиком працювати. Що якщо ви будете розідентифіковуватись з ним і розуміти, що це не я і це неправда, а це внутрішній критик, і він щось каже. І потім ви будете його виписувати, не ліниться. 2 тижні десь. То вже за 3 місяці може склатись така ситуація, що ви його дуже сильно розсмокчите, він зменшиться, перетвориться на адекватного, класного, нормального внутрішнього критика. Тобто, наприклад, давайте я вам швиденько, просто коротенько розповім, як я сама працювала над своїм внутрішнім критиком. В мене було 2 внутрішніх критика. Один з мами, яка в мені викликала почуття провини через те, що я погана людина в стосунках, і я маю старатись більше. І через це в мене моя мама вразлива нарцисска була. Тобто вона маніпулювала почуттям провини моїм і жалем до неї. І коли я виросла, в мені сформувався емпатичний оцей от захист, догоджання. І через це, якщо мені натиснути на провину, то я вже стаю такою роботизованою, слухняною, такою супергарною людиною. Ось, і через це в мене була підвищена імовірність ставати жертвами нарцисів, що, власне, і відтворилось в моєму житті. Тобто в мене були стосунки з вразливими нарцисами в позиції жертви якраз. А друга частина мого внутрішнього критика більш значуща для мене, більш велика, яка набагато більше суб'єктивно мені заважала жити, це було домашнє насильство з боку відчима, що він мене вважав дуже некрасивим, називав, я не знаю, якою він мене вважав, але принаймні він мене називав, да? Що я потвора, що я огидна. Тобто в нього було до мене почуття огиди і гніву, і я сама до себе ставилась з огидою до себе і з гнівом на себе, і слова, які мені казав мій внутрішній критик, що я некрасива, і через це я не можу бути коханою. Ось так. Як я працювала над своїм внутрішнім критиком. Я тоді ще не знала за його існування взагалі. І я просто працювала за допомогою того, що я робила аналіз домашнього насильства, тобто я писала гнівні листи, проводила конфронтацію з цими батьками, і на відчима я ще писала 2 тижні гнівні листи по 30 хвилин на день. Я про ці всі вправи зараз вам трошки пізніше прямо в цьому відео розповім. Ось, а коли цей внутрішній критик, він вилізав в моєму житті, наприклад, я знімаю відео, це на російськомовному каналі. Мені так хотілося знімати відео, мене прям просто перло від цього. І мені так, я насолоджувалась цим, я прям знайшла себе. Це якраз відбулось після конфронтації моєї з мамою, і в мені висвободилось стільки енергії, яку я до цього направляла на оце от почуття провини. Тобто я просто прокидалась зранку, вже в почутті провини. І я ганяю цей от м'ячик. Просто сама з собою, це просто як І, звісно, в мене не було енергії більше ні на що в житті, тому що я була замкнена сама в собі. Це називається внутрішній конфлікт за Зігмундом Фройдом. І після того, як я провела конфронтацію з мамою, я припинила з нею спілкуватись. В мені просто вся ця енергія, вона настільки розпакувалась, як вибух ядерної бомби. І цієї енергії в мене стало супер багато, достатньо для того, щоб зробити собі канал-мільйонник на Ютубі. Уявіть собі, наскільки внутрішній критик може нас пригнічувати. І ось, я знімаю відео на Ютубі, мені це подобається, але внутрішній критик, він все одно продовжує вилазити. І ось цей внутрішній критик вилазить, і я розумію, що там, отут, щось таке велике, таке от вилізло. І я приблизно розумію, що воно мені каже, що мої відео не сподобаються, що глядач мені критично буде до мене ставитись, але мені настільки хотілося, щоб він просто не заважав мені, що його просто не до кінця навіть аналізуючи, усвідомлюючи, просто так, доволі розмито. Я просто його задвигала. Тобто, коли у вас мотивація в житті прям супер-супер буде велика, вам навіть не треба буде ніяких вправ, навичок і теоретичної інформації на те, щоб подумати, так, ця штучка мені заважає, я її зараз просто уберу. Зараз буде сама коротка інструкція про те, як усунути свого внутрішнього критика.
Перше, кожен раз, коли вам стало хоч якось погано, ви відчули будь-яку негативну емоцію, ви берете, відкручуєте на 2 секунди назад. Що ви собі сказали? Третє, ви це записуєте буквально. Четверте, ви робите це 2 тижні. У вас накопиться там десь 15-20 фраз. За цей час ви зрозумієте, які вони вже, з чого вони складаються, і ви навчитесь їх появу дуже чітко помічати. І потім, починаючи з 3-го тижня, просто кожен раз, коли ви чуєте в себе цю фразу в голові, ви посилаєте її на Йохан. Це була сама коротка інструкція для тих людей, які не цікавляться психотерапією. І як ви бачите, для опису цієї концепції мені навіть не знадобилась ніяка професійна термінологія. Тобто ви можете позбутися свого внутрішнього критика, навіть якщо ви взагалі не будете казати слова «внутрішній критик». Але тепер давайте я поясню ту ж саму інформацію для тих людей, які хочуть все ж таки розібратись в природі, глибоко зрозуміти сенс цього внутрішнього критика, цікавляться психотерапією і хочуть інтелектуально розвиватись. Перше, ці негативні відчуття, які ви відчуваєте, це не просто будь-яка негативна емоція, а це суміш дуже специфічних негативних емоцій, які притаманні саме вам, вашій травмованій дитині. І це саме те, що ваш психотерапевт, якщо він гарний, він відчує це через емпатичне відлуння. І він сам це відчує як свої власні емоції. І поки він не усвідомить цей емпатичний опис, він може ходити і думати, що це саме він. І тому до питань внутрішнього критика ми ще обов'язково повернемось, коли ми будемо розбирати таку тему про класні, гарні стосунки з безпечною близькістю, як перенос. Тому що саме внутрішній критик, якого вам зробили батьки, ви тепер можете приписувати те, що ваша людина в поточних стосунках про вас це думає, вам це каже. І це, по-перше, будуть конфлікти в стосунках, тому що конфлікти в стосунках відбуваються тільки тоді, коли обидві людини зараз під впливом переносу. Тобто я можу бачити свого коханого, наприклад, як свою маму, чи як свого відчима, чи як свого дідуся, які відповідно вважають мене некрасивою, чи хочуть мене експлуатувати, чи ще щось. В мені вже буде прокидатись негатив, бажання захиститись, чи я можу навпаки ставати там дуже догодливою, і я не зможу надавати негативний зворотній зв'язок, я не зможу критикувати. В нього в цей момент включиться якийсь свій перенос на мене, і ми будемо тижнями, місяцями просто в поганих стосунках, ми не будемо розуміти одне, і ми, саме головне, будемо думати, що це все просто правда, що стосунків гарних, напевно, не існує, що люди, напевно, одне одному не підходять. Чому може включатись перенос? Тому що щось в поведінці вашого партнера може тригерити вас і нагадувати йому поведінку тих людей з вашого дитинства, які вас реально травмували. Ось, наприклад, Аліна, з якою ми проводимо психотерапію, до речі, підписуйтесь на Patreon, там я буду раз на місяць викладати по 3 своїх реальних психотерапевтичних сеанси з Аліною. Ми з Аліною якраз працювали в психотерапії за моделлю КПТСР Піта Волкера. Перегляди сеансів з Аліною вам якраз ідеально підійдуть, саме якщо у вас розвинений сильно внутрішній критик, тому що в Аліни був дуже сильно розвинений внутрішній критик. І давайте ми взагалі з вами подивимося, що внутрішній критик, в кого він більше за все буде розвинений. Звісно, в невротиків, коли у вас буде тоді великий внутрішній критик, який постійно буде травмувати, ранити вашу внутрішню дитину, дуже сильно розвинений у вас буде емпатичний захист, тобто ви будете догоджати, ви будете суперкласною людиною в стосунках, вам буде важко висловлювати гнів, надавати негативний зворотній зв'язок, вам буде дуже важко критикувати, вам дуже буде важко просити про задоволення своїх потреб. Але, відповідно, ви будете дуже сильно підтримувати, захищати, хвалити людину, огортати її ніжністю, тобто будете здійснювати першокласніший мазерінг в стосунках. І так само ви будете чи перфекціоністами, трудоголіками. У нас ще внутрішній критик буває вимогливий чи каральний. Тобто, якщо у вас вимогливий, тобто він вам каже, дивись, ти зараз погана людина, а якщо ти зробиш це, то ти будеш гарною людиною. І тоді ви це все робите. І тоді ви стаєте такими перфекціоністами, трудоголіками, людьми, які дуже гарно працюють, але не розумно, не вигідно, так ефективно, щоб за меншу кількістю зусиль у вас було максимальна кількість грошей. А ви будете працювати кожен день, щоб багато годин, потім нічого не будете собі купляти класного наприкінці, не будете вміти, наприклад, відпочивати. Тобто ви станете чи перфекціоністом з обсесивно-компульсивним захистом, чи якщо ваш критик був каральний, тобто нема сенсу нічого робити. Що б ти не зробив, в тебе нічого не вийде. Це той внутрішній критик, який якраз сіє сумніви у собі, і його глибина впливу, вона така, що вона вас аж навпіл ось так розколює, і тоді ви просто як
розбитий, така от розбита ваза, так, що в неї шматочки відлетіли на відстань одне від одної. І тоді у вас буде дисоціація, тобто ваші болісні емоції, вони будуть уходити чи в психосоматику, чи так само у вас може бути залежність. Тобто, якщо немає сенсу нічого робити, то тоді я вже буду і курить. Ну, тобто, який сенс мені зберігати молодість? Краще я буду вже курити, ходити з напрягшим обличчям, щоб хоч якось свій біль оцей от якби залити чимось. Тобто залежності – це наша спроба вийти з емоційної регресії, тобто справитись з болісними відчуттями, абстрагуватись від них. Але це ніколи не допомагає, адже внутрішній критик, він продовжує залишатися активним, і він кожен день щось нове тобі погане про тебе розповідає. І ти в це все віриш, він постійно тебе б'є в цю емоційну регресію, і ти потім чи заливаєш це алкоголем, чи наркотиками, чи залежністю від соцмереж. Тобто внутрішній критик дуже-дуже сильно розвинений в кого? В невротиків та в людей з залежностями. Тобто ви маєте розуміти, що весь цей ваш комплекс 4 негативних отих от специфічних емоцій – це стан вашої травмованої дитини, це ваш стан вашої емоційної регресії. І хай навіть ви поки що не розумієте, що вам це каже внутрішній критик. Кажіть собі, що це кажете собі ви. Ось. Я це щось собі таке кажу, від чого мені стає погано. Але ви маєте все одно розслоїти, розшарувати я від я і припинити себе, Женю, справжню Олю, справжнього Олексія, ідентифікувати, тобто ототожнювати ось цією от людиною. Ви маєте її розшарувати як чайний гриб. Ото ми отак от потім уберемо, і щоб його взагалі не було. Одного разу я попросила одну людину, щоб вона записувала свої фрази, які їй каже внутрішній критик. Тобто я прям попросила її, щоб вона записувала фрази, які їй каже внутрішній критик. І ця людина мене не зрозуміла і нічого не написала. Я кажу, ти можеш написати мені, будь ласка, фрази, які тобі каже внутрішній критик? І людина мені каже, в мене нема внутрішнього критика. Я кажу, перечитай, будь ласка, повідомлення Аліни. Аліна на основі наших сеансів створила шикарну практичну інструкцію по тому, як ви можете самостійно навчитись відслідковувати та аналізувати свого внутрішнього критика. І текст її інструкції і пам'ятки я додам в опис до цього відео. Будь ласка, прям скопіюйте його собі і перечитуйте кожен день. Це сама зрозуміла, докладна, дуже дієва інструкція. І ми з Аліною за 3 місяці, тобто в нас було всього лише 9 сеансів, вона вже свого внутрішнього критика, а в Аліни якраз були і залежності, і перфекціоністичний захист, і емпатичний захист, і дуже сильно розвинений внутрішній критик. І ось Аліна, вона вже рухаючись за своєю інструкцією, зробила так, що за 9 сеансів в неї цей внутрішній критик, він взагалі дуже сильно вже зник, розсмоктався, розчинився, став набагато менше, і вона навчилась чим його заміняти. Тож, якщо вам не вистачає якогось практичного такого візуального відображення того, як це виглядає в реальності, обов'язково підписуйтесь на мій Patreon, ставайте патроном за $5 чи вище, і вам на місяць будуть приходити 3 відео моїх психотерапевтичних сеансів з Аліною, де ми якраз з нею цього внутрішнього критика знаходимо, вчимось його виписувати, і в нас там з нею виникла дуже цікава проблема, про яку я вам розповім трошки пізніше. І ось я цій людині кажу, будь ласка, перечитай повідомлення від Аліни і випиши мені слова свого внутрішнього критика. І вона така, тобто мені треба написати тобі всі слова, якими я себе обсираю, да? Я така, да. І мені просто так в повідомленні приходить 15 фраз за 2 хвилини вже буквально. Тобто, якщо ви не вірите в існування внутрішнього критика, як в існування Святого Миколая, наприклад, то ви можете просто казати собі, я зараз буду виписувати всі фрази, якими я сама себе картаю, ругаю, наказую, кажу собі, от все, будь-що погане, що ви собі кажете. От там Аліна якраз в своїй інструкції, вона каже, що внутрішнього критика дуже важливо виписувати 2 тижні. Чому? Тому що один день він тобі щось одне скаже, інший день він тобі щось інше скаже. І саме за 15 днів, плюс-мінус, складається вже така прям повна, проаналізована картина. І за той час, все ж таки, що ви його виписуєте, будь ласка, я вас умоляю, просто спробуйте. Кажіть вже собі, що це не ви, а що це внутрішній критик вам каже. Просто кажіть, що це внутрішній критик. Тобто розідентифіковуйте себе з ним і не асоціюйте себе більше з ним. Тому що це були ваші батьки, які в дитинстві вам казали щось неприємне про вас. Чи різні інші люди, наприклад, однокласники під час того, як вас піддавали булінгу. І нарешті останній пункт, після того, як ви його вже навчились усвідомлювати, розуміти, що це не ви, а внутрішній критик, ви його навчились вже виписувати. Тобто ви вже з ним розідентифікувались, і ви зробили
зробили повний його аналіз, ви маєте його фрази на щось навчитись заміняти. І його дуже важливо затикати, тобто на нього реагувати з гнівом. Проблеми з внутрішнім критиком будуть тільки в тих людей, в яких є якби підвивих злості. Тобто ваша злість, вона стоїть у вас не на правильному місці. Злість в ідеалі – це супер такий брильянт, який вам дуже сильно допомагає поважати себе, бути енергійними, драйвовими, бути такими трошечки тестостероновими, конкурентними. Тобто для цього ви маєте відчувати себе дуже крутими. Гнів – це не обов'язково грубість, коли ви когось прям посилаєте, чи когось обзиваєте якимось словами. Тобто це не обов'язково, коли ви прям такий мерзенна мразь і тварь. Коли у вас слабка злість, яка просто є на одиничку, двічку, трічку, яка є просто інструментом самоповаги, вам дуже легко захищати себе, і будь-хто, коли він вам каже щось погане, якщо він зовнішній, тобто це якісь реальні конкретні люди, які вам кажуть, там, типу, ти не красива, чи ти не можеш собі цього дозволити, там, що ти якось не круто пожартував. Ви можете і від нього відокремитись, дистанціюватись, послати його, якось так зробити, щоб його більше не було в вашому житті. І якщо це внутрішній критик, ви теж маєте вміти так зробити, щоб його, оцього токсику, який вас ображає тим, що він вас просто, чмирить. Хтось робить так, що ви кожен день відчуваєте провину, сором, ненависть до себе і огиду до себе. Звісно, ми маємо його усунути. І ще, що я вам хочу сказати, дуже багато людей в вашому житті, токсики, вони реально будуть тригерити вашого внутрішнього критика. Наприклад, якщо він у вас не активний, але ви в стосунках, до прикладу, з нарцисом, чи з будь-якою токсичною людиною, з розладом особистості, яка вас експлуатує, яка вас тиранить і яка вас паразитує на вас, яка вас емоційно експлуатує, вона буде вам складати враження, що з вами дійсно щось не так. Для того, щоб вас прив'язати до себе. Але ви будете думати, що ви з нею в реальних, живих, справжніх стосунках, ви її, наприклад, любите, а вона, наприклад, нарцис. От нарцис вам ні за що в житті не скаже, що ви красива. Навіть якщо він вас вважає красивою, він вам ніколи про це не скаже. І ви будете думати вже. Наприклад, ваш внутрішній критик вам каже, що ви не красива, тому що ваші батьки вам казали, що ви не красива. І ви будете думати, я не красива. І ви будете ходити така, я не красива, я не красива, я не красива, я не красива, я не красива. Чи якщо ви в стосунках з людиною, яка вам постійно натякає, що ви не супердотепний, чи ви не розумний, чи ви не крутий. І це тригерить саме вашого внутрішнього критика, тому що ваші батьки вам це казали. То зробіть над собою титанічне зусилля і усуньте з вашого реального оточення таких людей, всіх, хто реально тригерить вашого внутрішнього критика. Чи принаймні ви маєте з ним це проговорити. Це ми будемо проходити в наступних відео, коли ми будемо розмовляти за емпатичний захист і про те, як його усунути. Наш мозок – дуже цікава штука. З нього не можна просто так щось убрати. Завжди, коли ви хочете хоч щось убрати, ви маєте розуміти, що ви маєте його на щось замінити. Тільки тоді ви зможете це убрати. Не можна просто так щось убрати і замість цього нічого не робити. Тому після того, як ви припините собі казати слова ось цього внутрішнього критика, то ви маєте їх заміняти на добрі, теплі, класні, підтримуючі слова любові до себе за допомогою самомазрінга і самофазрінга. Тобто, зрозуміло, що зараз думка внутрішнього критика промайнула. І одразу кажіть собі замість цього щось приємне. Щось приємне – це що, Євгенія? Це для кожного з вас будуть абсолютно індивідуальні слова. Тільки ви можете їх самі навчитись собі казати. Тому що тільки ви знаєте підхід до своєї травмованої дитини. Тільки ви знаєте, щоб її втішило чи розвеселило. Чи ви взагалі хочете, щоб вона була втішена чи розвеселена? Чи ви хочете, щоб вона була захищена? Чи ви хочете, щоб вона була похвалена? Тобто тільки ви знаєте підхід до неї, і ви маєте самі собі методом тупого такого, але дуже наполегливого перебору, перепробувати сотні, тисячі, мільярди фраз, допоки ви не знайдете 2-3, які підходять саме вам, які вам емоційно в пас, дуже гармонійно лягають, і ви відчуваєте, що це не фальш, а це для вас дійсно широ звучить, і воно вас підбадьорює, і воно саме вам допомагає. Наприклад, Аліна. Попри інше, її внутрішній критик їй казав, що вона некрасива. Ось давайте подивимось, до речі, на перелік всіх фраз, які їй казав її внутрішній критик. Я, як людина з багаторічною депресією і суїцидальними станами, дуже добре навчилась толерувати те, що мені постійно погано. В мене завжди була думка: Аліна, краще б ти померла. Або Аліна, краще б тебе ніколи не було. Оце є слова внутрішнього критика. В цих словах сховався цілий букет різної критики. Починаючи з того, що я дефективна, не така, як
треба, закінчуючи тим, що нема сенсу намагатись щось змінити. Краще просто померти. Сказати, що після цих слів мій стан погіршувався, не сказати нічого. Ці слова доводили мене до дисоціації та багаточасових істерик. Просто відволіктись від них не допомагало. Коли я обзавелась блокнотом, ручкою та залізним рішенням схопити падлюку внутрішнього критика за його бісовий хвіст, я почала записувати абсолютно все, що звучить в моїй голові і будь-яким чином має негативне судження про мене. Кожну таку фразу, кожне слово. Гортаю стрічку соцмереж, мимольотно чую в голові: тобі ніколи не стати такою ж успішною, красивою, коханою, багатою, гарною матір'ю тощо. Одразу записала це в блокнот. Дивлюсь відео Стрілецької, чую в голові: тобі б дуже хотілося бути разом з нею в спільноті психотерапевтів, але ти не зможеш бути, бо ти дефективна, недостатньо розумна, взагалі не терапевт. Записала в блокнот. Півблокноту розписано фразою «ти некрасива». Думаю, це дуже актуально для жінок. Туди ж фрази «ти жирна», «в тебе маленькі груді», «велика жопа», «маленька жопа», «короткі ноги», «зморшки», «прищі» тощо. Публікую фото в інсту, мені пишуть: «ти дуже гарно». Відповідаю, що я зробила це фото за допомогою інстамаски. Записую це в блокнот, бо я тільки що взяла і буквально у відповідь на комплімент сказала: «ні, я не красива, це просто фільтр». Прокидаюсь зранку, в голові лунає: «в тебе знову немає сил». Записую це в блокнот, адже ця думка жирно підкреслює щось, що я вважаю за величезну свою ваду, свій недолік, свою дефективність. Відчуваю злість, звертаюсь до себе: «чому ти злишся, Аліна?» У відповідь чую: «бо мене кумарить це хуйове бінго, хуйове тіло, що хворіє, та хуйове життя, хуйове дитинство, ти виграла хуйові призи в цій лотереї життя». Іду писати це все у блокнот. І ось тут він, наприклад, їй каже, що вона некрасива. Ми з нею на сеансі розбираємо цю ситуацію. І ті слова, які їй тоді допомогли, це були слова з елементами фазерінга. Наприклад, її поприщила, і її внутрішній критик їй почав казати, що вона некрасива. Вона це усвідомила, заспокоїлась і почала думати. Думати. Чим це замінити? І вона сказала собі такі слова: «Так, Аліна, зараз твоя шкіра в не найкращому стані, тому що, напевно, ти зараз за нею неправильно доглядаєш, запишись до дерматолога, хай він навчить тебе правильно за цією шкірою доглядати, і тоді вона буде тобі подобатись». І вона пішла і записалась до дерматолога. Тобто іноді це для вас будуть слова з елементами самофазерінга. І взагалі в Аліни самоулюблена мантра любові до себе. Це «а ну-ка жопку підняла, швиденько волю в кулачок зібрала, пішла щось зробила». Це були слова, які колись я їй випадково просто сказала, але вони їй дуже сильно зайшли, і оце її мантра. Саме улюблена тепер. Іноді це можуть бути слова більше з елементами мазерінга. Наприклад, Дмитро Білоус, це хазяїн панча, він придумав таке елегантне рішення, не можу його не навести. Діма – це мій коотерапевт, і він мені дуже допомагає зцілюватись від моїх травм і будувати безпечну близькість і здорову прив'язаність. А я його коотерапевт, і ми з ним частенько так буває, що перетираємо за оцього внутрішнього критика, і взагалі я йому дуже багато розповідаю за модель КПТСР Піта Волкера, тому що вона завжди, зараз я дійсно нею палаю, це мені все дуже цікаво, і коли він розуміє, що його внутрішній критик йому щось сказав, він одразу собі каже, він бачив якусь суперкринжову в інстаграмі тьолочку, яка собі казала: «мінус 5 сантиметрів в талії – це для мене, мільйони доларів – це для мене», і стучала себе по голові. І це весь її контент, він складався з того, що вона знімала такі відосики, «Вілла в Португалії – це для мене. Отримувати букети – це для мене». І тепер, коли Діма помічає, що йому внутрішній критик щось каже, він одразу цю фразу якусь негативно заміняє на щось таке хороше. І він каже: «Безперервний потік натхнення – це для мене». І все те, чого би йому хотілося. І ми ходимо просто вже цілими днями. Писати круті книжки – це для мене. Легко зняти відео – це для мене. Курячі сосисочки – це для мене. Це і жарт, тобто воно, гумор, він все робить X3 мільярди суперпозитивним. І він взагалі вишибає в натхнення. Гумор – це, напевно, вже позитивна, навіть не емоція, а якась властивість четвертинного порядку. Тобто вона вище навіть за натхнення. І це ж сама крута навичка стресостійкості – це надання сенсу ситуації. Тільки дуже літературно, втішаюче. І під час того, як це робиться, створюється така дуже класна атмосфера, що весь цей негатив, він нівелюється, слова зовсім інші кажуться, ми посміялись, відбулася така емоційна розрядка, і все супер. Так що ви креативте, ні в чому себе не обмежуйте, створюйте свої індивідуальні мантри, які саме вас будуть веселити, чи втішати, чи підбадьорювати, чи
заспокоювати і кажіть їх собі замість слів внутрішнього критика. Друзі, якщо я вам скажу, що під час вашої роботи з внутрішнім критиком ви не зіштовхнетесь з проблемами, я вам набрешу. І все ж таки модель є модель, тобто в моделі КПТСР Піта Волкера все дуже-дуже красиво описано. Теорія – це взагалі одне, практика – це зовсім інше. І взагалі я своє відео, як ви помітили, вибудувало вже як усунення потенційних проблем. Ви можете не усвідомлювати, що у вас є внутрішній критик, ви можете не усвідомлювати, що у вас щось блокує в житті, ви можете думати, що це ви самі собі це кажете, ви можете думати, що це просто правда. І для цього вам більше за все допоможе усвідомлення домашнього насильства і взагалі попрацювати над аналізом стосунків зі своїми батьками. Це просто для того, щоб ви розуміли взаємозв'язок внутрішнього критика як першої вправи для роботи над собою з усіма подальшими, щоб у вас вже було інтегративне бачення та цілісне розуміння. В нас є 3 методи роботи з аналізом домашнього насильства. Ми можемо написати гнівний лист батькам і провести конфронтацію. Ми можемо проводити імажинативні рескрипції. І ми можемо 2 тижні поспіль по 30 хвилин на день виписувати все негативне, що ми думаємо про наших батьків. Давайте я вам розповім кожен з цих методів, він для чого і чому ми не можемо одне одним замінити. І кожен для себе сам має підібрати, який підійде краще за все саме йому. Коли є сенс проводити імажинативні рескрипції? Коли у вас відбуваються оці емоційні регресії, ви себе погано відчуваєте, у вас були травматичні епізоди в дитинстві. І ви можете в це дитинство заходити для того, щоб там, по-перше, усувати небезпеку, і під час цього вам треба буде висловлювати гнів на ваших батьків. Тобто ви будете зупиняти насильство в дитинстві на вашу адресу. І таким чином ви будете перезаписувати свої згадки про минуле. І це метод зцілення ваших травм, тому що якщо до цього ваше минуле – це те, що ваші батьки на вас там кричали, зайобували вас всякою хуйньою. Сорі, я до батьків просто дуже безпощадна. Били вас, ругали за помилки, змушували вас вчитись на п'ятірки, оцією всією штучкою займались, то це ваше минуле. І відповідно таке вас теперішнє. Але коли ви заходите в імажинативну рескрипцію, ви там дорослий ви зі своїм психотерапевтом усуваєте небезпеку, тобто ви її зупиняєте, і ви вже кривдника свого зупиняєте, і ви задовільняєте емоційні потреби дитини. І таким чином ваш мозок починає думати, що не ото ваше реальне минуле, а ось це тепер ваше реальне минуле. Там, де вас захистили, і там, де з вами нічого цього просто не було. І це призводить до того, що травмована дитина, вона настільки швидко зцілюється, і потім вона ж затримана у своєму віці, тобто там десь вам трошечки 5 років, чи 7 років, чи 13 років, і ви супершвидко доростаєте до свого хронологічного стану, і секрет, чому розблоковується енергія, ви починаєте заробляти більше грошей, більше працювати, тому що і тут в цьому теж ви стаєте дорослим вже, зрілим, з розвиненою глибокою ідентичністю, цільною ідентичністю, любите себе, і ваші різні частини вашої ідентичності вам одне одному допомагають. Тобто Піт Волкер це каже так, що ви свою психіку просто робите більш дружньою до себе, як холодильник. Прочитали до нього інструкцію, правильно його використовуєте, і він вам допомагає. Так само і до мозку. Ви просто зрозуміли, що вам з ним робити, і він вам допомагає, а не заважає. Проведення конфронтації з батьками, воно нам необхідно для того, щоб, по-перше, для чого писати саме гнівний лист конфронтаційний. Тобто під час того, як ви його виписуєте, а я вам нагадаю, що в нього такий шаблон, стандарт. Коли ти робив це, я відчував себе так, тобто негативно, чи провина в мене була, чи сором, чи образи на тебе. Це так відобразилось на мені в подальшому, і так ви пишете на кожен травматичний епізод. І потім у вас виходить як така табличка, в якій записано всі травматичні епізоди, все, що вам робили, і ви самі дуже круто розумієте цей взаємний зв'язок між тим, що вам тоді казали, як це на вас відобразилось в подальшому, і це дуже сильно вам допомагає розгніватись, тобто зрозуміти, скільки всього ви за рахунок цього втратили, наскільки воно було безглузде. Плюс ви розумієте, що це не ваша природа стосунків з батьками, тому що вони вам можуть заважати тим, що ви їх жалієте, чи відчуваєте до них провину, чи ви їх любите, і тому ви не можете від них відокремитись злістю. І коли ви це все прописуєте, то ви розумієте, що це в мене любов до нього, а він мене просто експлуатував емоційно, тобто він мене просто використовував. І ви взагалі можете переосмислити всю природу ваших стосунків з батьками, що це був паразитизм токсичної людини, тобто людини з розладом особистості, в якій слабко розвинені базові навички психіки, паразитизм на вас. І що це воно всього взагалі не варто. І що це взагалі казали ці слова не вам, їх казали дитині. Це гнівні листи.
Далі, листи 2 тижні по 30 хвилин на день. Має сенс прописувати тоді, коли ваші батьки були настільки бісячими, просто настільки бісячими, що вже 10-15 років пройшло, а вас іноді, там, вас око просто тіпається, чи вас просто тригерить там якась штучка, наприклад, повертається ключ в замку, да? Це, знову ж таки, історія з Аліни. Повертається ключ в замку, заходить прекрасна людина в дім, а їй це нагадує її бабусю. Вона вся зжимається ось так, тому що в неї бабуся була супербісяча нарциска. І щоб від таких от супербісячих нарцисів просто отак от позбутись, то ви просто виписуєте, от я на свого відчиму виписувала такі. Я це, до речі, якщо ви хочете, щоб я про це все зняла окреме відео, напишіть мені, будь ласка, про це в коментарях. Я так і так збираюсь, але просто інформації настільки багато, що я можу все забити. Тому, якщо ви хочете cool story з мого життя, як я проводила конфронтацію з відчимом, як я пропрацьовувала перенос з відчима на мої особисті стосунки, як я писала листи, як ходила до психотерапевта, який мені розповідав якраз за оці 30 хвилин на день гнівні листи, як я проводила конфронтацію з мамою, як це відобразилось на моєму житті. От про це все я б дуже вам хотіла розповісти в такому плейлисту для невротиків. Якщо вам це цікаво, актуально, ви хочете, то пишіть мені в коментарях, я хочу. І я тоді зніму, тому що це правда супер цікаво. Я на відчиму прописувала такі листи, і я перші 4 дні просто сука, здохні, нахуй, тварь, ти корова, тебе треба вбити, тебе треба повісити, де ти сам корова, ти неандерталець. Просто. І на 5-й день, просто коли нас травмують, у нас активізується лімбічна система, це ж класично як ПТСР, знаєте, як у військових, наприклад, які повернулись з бойових дій, в них просто перезбуджена нервова система, лімбічна система, емоційна. І це тебе в стані збудження постійно тримає. І от щоб це збудження просто якось, так знаєте, видихнути, і от просто, то ти отак от резонуєш, виписуєш все, але день на 5-й там вже таке, був, я не знаю, типу, що я до тебе докопалася ще, ладно, все, давай просто все позабуваємо там, а на 14-й день вообще стає нема чого писати. Тобто психіка, вона під час такого виписування просто так от поступово заспокоїться. Це більш актуально, коли батьки дуже бісячі. І ось дивіться, тепер, власне, проблема. Для того, щоб позбутись внутрішнього критика, для того, щоб усунути блоки в своєму житті, треба робити аналіз домашнього насильства. Тобто, чи проводити рескрипції, чи писати гнівний лист, проводити конфронтацію. В яких ситуаціях є сенс проводити реальну конфронтацію з батьками? Тобто розповідати їм це все, що вони нам зробили. Коли ми досі з ними спілкуємось, і вони досі продовжують з нами це робити. Тобто конфронтація – це коли ти відокремлюєшся від цього і захищаєш свої кордони за рахунок гніву. І ти кажеш про те, що гнів – це ж абсолютно здорова, природня, нормальна емоція, яка виникає, коли наші кордони порушуються, коли наші потреби не задовільняються. Тобто ми, коли проводимо конфронтацію з батьками, ми там відчуваємо гнів. Коли ми в рескрипції перезаписуємо наші згадки про минуле, і коли ми усуваємо кривдника, ми на нього відчуваємо гнів. Це перша частина рескрипції – захист. Це гнів, обов'язково. І друга частина – це задовольнити емоційні потреби дитини. І коли ми виписуємо ці листи, ми теж відчуваємо там гнів. І для того, щоб працювати з внутрішнім критиком, там теж дуже важливо відчути гнів. Тому що захист від внутрішнього критика – це гнів. Але вам може бути дуже важко гніватись на своїх батьків. Тому що вам буде їх чи шкода, тобто ви будете відчувати жаль до них, якщо вони в позиції жертви. Чи за рахунок того, що ви їх ще любите, тобто ви ще не відокремились від них, вам буде важко проявляти до них гнів. І оце отака от проблема. Ця проблема полягає в тому, що якщо вам не вистачає гніву на те, щоб боротись з внутрішнім критиком, ви можете під його впливом просто пригнититись, зникнути, поникнути, якби. І тоді це буде так, що ніби він вас переміг. Як собі накрутити цю злість? Як її поставити на правильне місце, центральне в своєму житті? Так, щоб вона була як здорова природня емоція, яка в нас у всіх є від народження. Тому що ваші ж батьки, вони забороняли вам злість. Це більш така поступова робота, і вам для того, щоб дуже якісно її проходити, вам для цього може знадобитися котерапевт. Тобто це людина, яка проінформована про теорію КПТСР Піта Волкера, яка хоче з вами працювати над вирішенням ваших психологічних проблем. Що це може бути реально ваш психотерапевт. Але він тоді має бути дуже круто теоретично підкованим. Я вам хочу сказати, що та група в Телеграмі, яку я завела, там вже дуже багато людей знайшли собі котерапевтів. Приходьте в мою Телеграм-групу, вона називається «Пиріжки безпечної близькості». Знаходьте собі там друзів, спілкуйтесь, знаходьте собі котерапевтів і давайте разом будемо працювати. Там вже більше 1000 людей і всі дуже красиві, добрі, розумні, класні, з гарним почуттям гумору.
І ще може бути ось така проблема, навіть більш глибока. Аліна до мене звернулася на психотерапію якраз тому, що вона була жертвою фізичного насильства з боку мами. І я їй кажу: о, супер, клас, давай ми з тобою якраз попрацюємо, от зробимо аналіз домашнього насильства. Тобі треба написати гнівні листи до мами і потім провести з нею конфронтацію. Вона починає це робити і впадає в депресію. І я тоді ще не знала за модельки ПТСР Піта Волкера, і я паралельно якраз про неї дізнавалась. І я така: о, вау! Тобто кожен раз, коли вона намагалась висловити, чи хоча б відчути, хоча б трошки гнів на свою маму, в неї посилювався внутрішній критик. І він починав її чмирити, і вона починала відчувати гнів на себе. Тобто вона не може відчувати гнів на маму, тому що вона відчуває гнів на себе. Ми почали розбиратись, і з'ясувалось, що вона за своє життя встигла в чомусь, тобто її власна поведінка, вона ідентифікувалася зі своєю мамою, вона в чомусь стала як її мама, реально. Тобто, коли їй треба відчувати гнів на маму і, вбити маму, то їй треба, виходить, її вбити себе. Ось вона і починає вбивати себе. І от як цю проблему усунути? Це така проблема, що я в чомусь можу ідентифікувати зі своїми батьками. Наприклад, я теж була ідентифікована зі своєю мамою. Я була частково як вона. І мені багато років знадобилось на те, щоб вбити в собі свою маму. І якраз не спілкуватись після конфронтації – це була один з методів практичного досягнення цієї мети. Тому що, коли ми спілкуємося з токсичними батьками, які на низькому рівні психологічного розвитку, це не тільки дуже занижує планку. Тому що ми ж всі розуміємо, що ми б з нашими батьками ніколи в житті не стали спілкуватись. Я зараз кажу тільки про тих людей, в яких сильний внутрішній критик. Якщо б вони не були нашими батьками. Да, і ми спілкуємось тільки за дитячою цією інерцією, суміш'ю провини, сорому, жалю до них і відсутності гніва на них. І ось якщо ви реально десь вже ідентифікували зі своїми батьками, тобто ви, наприклад, там стали, от як я була така груба, категорична і агресивна, як моя мама. Вона на мене орала. На те, щоб це зрозуміти, дістати з себе, розідентифікуватись з батьками. Для цього треба працювати роками, хоча б місяцями принаймні, над викорененням своїх шкідливих звичок. Тобто тут для цього треба вже самокритика якась здорова. І от Аліна, вона собі казала: я погана мать, як моя мать. Тому як же я можу злитись на свою мать, якщо я сама точно така сама погана мать, як моя мать? Як ми з нею вирішили цю проблему, це було дуже елегантне рішення, ви можете подивитись на наших сеансах. Вона вже має свій масштабний, прекрасний, унікальний інтелект, свій брильянтовий інтелект. І сьогодні ми з нею будемо говорити як з людиною, яку ми дуже-дуже сильно поважаємо. Наркоманка? Погана мать? Як я можу на свою мать злитись, коли я сама свого сина била, я його кидала? Ти взагалі не заслуговуєш на те, щоб жити, мелкий червячок, ти отвратительна мразь, хто ти взагалі така? Тобто... Конечно, тут ляжеш і помреш. Я його ходила і зайобувала. Наскільки я прагну, в мене оця моя агресія на себе, да? Наскільки мені хотілося, щоб це все зруйнувалось. Моє життя, усе. Я хотіла його зруйнувати. Ні. Це була погранична поведінка, ти хотіла там встановлені структури і кордонів. Хоч бій себе сковородкою по лицу. Мені вообще пахеру, як ти навчишся це робити. Але ти маєш навчитися це робити, тому що ти доросла жінка. Ти взяла на себе відповідальність. Тобі дуже складно, Алінка. Да. Ти взагалі не розумієш, що робити. Так, вона не знає просто, що робити, вона просто не знає, що робити. Вона нічого не знає, їй дуже страшно, тому що в неї ніколи досвіду такого не було. Вона не знає, як доглядати за дітьми, як це взагалі має відбуватись. Я би її обійняла, і я б їй сказала: привіт, я дуже тебе рада бачити в твої 16 років, дуже приємно познайомитись, ти така маленька, ти така беззахисна, ти така... Я їй собі уявляю, що вона така хрупка, такий бідненький, такий замориш, такий худенький, такий маленький. Я правильно уявляю? Так, я була. Тому що ти саме волшебна, саме щаслива, наша саме улюблена наша дівчинка. Ми тебе дуже-дуже любимо, яка ти хорошенька, яка ти ніжненька. Що ми з нею робили? Ми заходили з нею в ситуації, де їй було 16 років, вона щойно народила свою дитину, 19 років, це там, де вона собі навчилась сказати: я погана мать, я дуже погана мать. І ми з нею встановили емоційний контакт з нею, з 16-річною Аліною, з 19-річною Аліною. Ми зрозуміли її емоційні потреби. Ми змогли порівняти ці дві ситуації, яка була вона як мать, і яка її мать була як мать. І там знайшлось не тільки дуже багато схожих рис, які якраз підказував внутрішній критик, але там ще було дуже багато і відмінностей. І якраз через те, що ми знайшли ці відмінності, і вона розідентифікувалась, розототожнила себе з фразами внутрішнього критика, то це давало нам можливість кожним разом
часом все більше і більше знаходити контакт з її травмованою внутрішньою дитиною. І нарешті ми з нею проводили дуже багато імажинативних рескрипцій, майже на кожному сеансі, починаючи з 4-го. І після серії імажинативних рескрипцій ми змогли зайти в ту ситуацію в 4 роки, де її мама зачиняла її в темній ванні, тобто піддавали її фізичному насильству, і там ми вже дуже круто змогли її захистити, тобто дійсно висловити гнів на маму, тому що вона зрозуміла, яка її мама була погана, і вона дозволила собі проявити цю злість вже без почуття провини. І це було дуже круто, тому що взагалі успіх імажинативної рескрипції, він вимірюється 3 компонентами. Перше, це наскільки сильно ти можеш захистити себе, свою травмовану дитину, від кривдника. Тобто наскільки сильно, сміливо, чесно, весело, свободно, необмежено, вільно ти можеш висловити агресію на токсичного батька, який піддавав насильство твою дитину. Друге, наскільки твоя внутрішня дитина знає свої потреби і вірить в те, що вони будуть задоволені. І третє, це те, наскільки людина сама може провести рескрипцію. Чи за неї багато чого каже психотерапевт, він їй якби допомагає, підказує, тому що людина сама не знає. Тобто в неї є лакуни такі пусті якраз на висловлювання злості і на розуміння своїх потреб. Чи людина сама вже проводить там, всіх розтолкує, потім своєю дитинкою займається з ентузіазмом. І от наша саме перша рескрипція з Аліною, вона була така, що дуже багато чого я за неї казала. А останню рескрипцію на 99% вона вже провела сама. Друзі, я вам розповіла абсолютно все і навіть більше. Отже, заходьте в мою групу в Телеграмі, якщо хочете займатися самотерапією за моделлю КПТ-СР Піта Волкера, хочете пропрацьовувати свого внутрішнього критика, знаходьте собі там друзів, котерапевтів, чи знаходьте їх собі в житті і працюйте. Друге, підписуйтесь на мій Patreon, ставайте патронами за $5, чи за $10, чи за 15, і вам будуть приходити 3 відеозаписи моїх сеансів з Аліною, де ми якраз пропрацьовуємо внутрішнього критика, робимо аналіз домашнього насильства і проводимо рескрипції. І скоро ми будемо писати конфронтаційний лист мамі, потім ми будемо проводити конфронтацію, а зараз вона пише. Просто Аліна за 9 сеансів вже настільки позбулася свого внутрішнього критика, що я кажу: йоу, що ми будемо далі на Patreon викладати? Давай проаналізуємо вже хоча б бабусю. І вона така, це просто жартики, в неї дійсно була така дуже нарцисична бабуся. І ось якраз вона прописує листи на свою бабусю. Як клінічний приклад, ви їх потім зможете десь у відкритому доступі навіть прочитати. Ми з Аліною для вас з любов'ю це організуємо. Якщо вам треба практичний взірець, щоб було на що спертись, підписуйтесь на Patreon, дивіться сеанси з Аліною. Але якщо ви хочете прямо з психотерапевтом попрацювати по моделі КПТ-СР Піта Волкера, то звертайтесь до однієї з моїх супервізанток. Ми всі зараз з ними працюємо за моделлю КПТ-СР Піта Волкера. Вони всі дуже круто проінформовані. Вони вже опрацювали свої захисти, вони самі вже пройшли через цю модель на власній практиці, прогнали свою психіку по ній, і тому вони точно зможуть вам дуже грамотно допомогти. Оксана спеціалізується на невротиках. До неї краще за все йти, якщо у вас якраз великий внутрішній критик, а також розвинений емпатичний та обсесивно-компульсивний захист, трудоголізм, перфекціонізм. Віка спеціалізується на роботі з травматиками. Якщо вас били в дитинстві, піддавали сексуальному насильству, вам до неї. Лера. Якщо ви настільки високо розвинений, все з вами гаразд, що ви відчуваєте себе навіть менш травмованим, ніж психологи, до яких ви намагаєтесь піти. От Лера якраз для таких благополучних, розумних, майже психічно здорових людей. Даша – це сертифікована схемотерапевтка. Вона детально розбереться в ваших частках, шикарно проводить імажинативні рескрипції. Даша мені проводила рескрипцію, про це є відео на моєму YouTube-каналі, обов'язково подивіться. Ну а взагалі, обирайте ту, хто вам більше припадає до душі. А також підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі, ставте вподобайки та чекайте на мої нові відео. В наступному відео, я думаю, що я розберу емпатичний захист, напевно. Та, і якщо хочете відео про мій власний досвід моєї конфронтації з моїми батьками, теж напишіть, будь ласка, обов'язково про це в коментарях. Ми вас з панчиком дуже обіймаємо, любимо і бажаємо вам, що все саме хорошеньке на землі – це для мене.